Місцева жителька Галина прийшла до кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері, аби освятити Паски. І хоча, за її словами, Великдень – сімейне свято, сьогодні прийшла одна. Була донька зі мною, зараз вона з внучкою за границею. Ой, зять служить. Все є. Все, і пасочки, і крашенки, все красим, все печем. Дай Бог тільки, щоб перемога настала. Водночас Галина Волосячик прийшла на захід з родиною. Чому приїхали саме в цей храм? Тому що це українська церква, церква Київського патріархату. І для нас, тим паче зараз, це дуже важливо. Миколаївська студентка Єлизавета Хулявко каже, Великдень – її улюблене свято. За словами дівчини, цього разу в неї особлива місія. Мені, як студентці Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика, випала чудова нагода зустріти на кордоні Молдови благодатний вогонь. Поїздка була довгою, адже вона тривала всю ніч. Ми мали можливість привезти вогонь як в Очаков, так і в Вознесенськ, і в різні куточки Миколаївської області та Херсонщини, аби кожна людина мала сьогодні нагоду запалити благодатний вогонь в себе вдома. У зв'язку з комендантською годиною нічне богослужіння в кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері не проводилось, розповів митрополит Миколаївський та Богоявленський Володимир. Після закінчення комендантської години з 5-ї години почалося у нас богослужіння. І з того часу почав народ іти. Була велика маса людей народу, чисто як в Єрусалимі на вербну неділю. Всі зійшлися. І малі, і дорослі, і багаті, і бідні. Всі сьогодні святкуємо велике і радісне свято – це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Дай Бог всім нам миру, добра, злагоди і перемоги над ворогом. До кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері під час ранкового заходу в різний час сукупно прийшли майже 5 тисяч людей, повідомила кореспондентам Суспільного старша інспекторка превентивної комунікації поліції діалогу Світлана Чупак. За цей час порушень не виявлено. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.